Три апарати штучної вентиляції легень, 100 кисневих концентраторів, автомобіль. Таку допомогу від підприємства «Арселормітал Кривий Ріг» отримали міські лікарні у 2020-му. Співпраця продовжується і цьогоріч. До медзакладів сьогодні надійшла чергова партія ШВЛів. Сьогодні ми даруємо ще три апарати ШВЛ двом лікарням нашого міста. Це 11-та лікарня та 3-я. Сподіваємось, що ці 2 мільйони гривень, які ми витратили на це обладнання, сприятимуть якнайшвидшому одужанню пацієнтів. Медики розповідають, ці компактні бокси можуть врятувати не одне життя, особливо зараз, коли у багатьох хворих діагностують ковід у складній формі. Йде кислород, йде маска, неінвазивна вентиляція легких, спеціальна герметична силиконова маска на лице больного. І під першим давленням подається кислород, тобто улучшує операцію. З цією проблемою стикнулися всі лікарні. Утворився дефіцит в певному розумінні таких приладів, такого обладнання, про яке йде мова зараз. Тому є категорія пацієнтів, які дуже потребують такого виду допомоги. Хочу висловити щиру подяку за вкрай необхідне придбання для наших лікарень, а саме штучних вентиляцій, апаратів штучної вентиляції легенів, які значно посилюють нас на боротьбі з коронавірусною інфекцією і підвищують шанси на виздоровлення наших пацієнтів. Далі час розпакування та нетривалого монтажу апаратів штучної вентиляції легень. Техніка одразу піде в бій на забезпечення киснем важких хворих. Олег Хендриксон, Микита Шевченко. Цей день.